Віталій Безверхий їде до Шепетівки. За його словами, маску носить, бо бачив, як помирають у лікарні від ковіду. Я це розказую всім, бо я вже там побував, то й кажу цим, що ходять без маски, щоб він туди зайшов, побачив, як той плаче, пише, що спасайте. Пасажир Сергій Собко їде до Теофіполя. Каже, маскового режиму дотримується. Карантинний режим дотримуюся, стараюся постійно одягати, носити з собою хоча б в кармані маску. Ну, а як в общественних місцях, то одягати її на обличчя, щоб запобігти. Це, по-перше, для мене важливо. Дотримання карантинних заходів захищає не тільки його, але і його рідних, переконаний Михайло Зеліско. Їду в Писарівку, маску завжди ношу, піклуюся про своїх рідних, батьків, тому вдягаю завжди. Каже водій маршруту Теофіполь-Хмельницький Олександр Протоковський. Перевіряли документи, перевіряли, чи є масочний режим, чи дотримуються норм. Нема жодних порушень, нема ніяких претензій ні до них, ні до нас. Водій Роман Крук везе пасажирів до Одеси. Порушень ніяких не було, перевіряли документи. За словами інспекторки управління патрульної поліції області Марії Брилко, відпрацювання відбувалося в межах тижнів безпеки дорожнього руху. Цей тиждень ми намагаємося умінімізувати такі порушення правил дорожнього руху, як саме маршрутними транспортними засобами та перелік інших. Сьогодні саме ми були на відпрацюванні по маршрутним транспортним засобам. Під час рейду жодних порушень правоохоронці не виявили, розповідає поліцейський 2-ї роти управління патрульної поліції у Хмельницькому Сергій Шулькевич. Перевіряли водіїв відповідні документи, реєстраційний документ на транспортний засіб, відповідність відповідної категорії посвідчення водія, а також дотримання карантинних норм. Порушення виявлено не було, пасажири та водії дотримуються карантинних норм. За словами Марії Брилко, за недотримання маскового режиму передбачений штраф від 170 до 250 гривень. За більшу кількість пасажирів, ніж передбачено в технічному паспорті транспорту, на водія складається протокол, який направляють до суду, додає інспекторка. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.